Отже, раді представити гостю нашої студії Катерину Гманюк, організатора пряникової пошти 2016 в Миколаєві. Вітаємо вас. Вітаємо. І так, по поводу акції. Взагалі, де, що, як зарождалось і де узнали інформацію? Так, ну з приводу акції, що я можу сказати, ця акція зародилася 2 роки назад. Організаторами є львівська кондитерська, яка називається «Юрашки». Це вже 3-я акція проходить з цього приводу. Коротко про неї, то сама суть цієї акції заключається в тому, що діти пишуть листа один одному, не знаючи, в який регіон, не знаючи, кому от попаде цей лист. Тобто не Діду Морозу, не Святому Миколаю, своїм товаришам, своїм ровесникам. Тобто поля адресату залишається пустим? Да, ми пишемо просто на папері або на листівочках, на своїх перебочках, що ми хочемо привітати з Новим роком, розказати трішки про себе і залишити контактну інформацію про себе, щоб потім хто отримає цього листа, та дитина могла спілкуватись далі з нами вже поза цією акцією. Тобто мета цієї акції є в тому, щоб залучити дітей до спілкування. По-перше, листи вже давно відійшли, ми пам'ятаємо, можливо, що це таке, діти про це і не знають. Це по-перше. По-друге, так склалося, да, що спокон віків поділена Україна на частини, захід-схід, південь-північ, тому подібне. Тобто, щоб діти спілкувалися, ділили своїми традиціями, які в нас, які там на заході. Ми не знаємо, куди підуть наші листи, в який регіон, в село чи в місто. І коли приходить вже інформація, скільки буде дітей конкретно з цього міста, я подаю організаторам на Львів. Вони нам дають школи, в які ми повинні відправити, куди 20, куди 30 листів, якої школи саме, тому що початкова школа відправляє початкові, середня, середні, старша, старша, щоб було цікаво. Вікова категорія, да, зберігається. Звичайно, тому що, я думаю, 11-класнику буде не цікаво від першокласника отримати листа, малюночок, який або ще щось. От. І так діти спілкуються між собою. Наскільки я знаю, вже знаю, що за ці 2 роки, це вже 3-й рік, дуже багато потоваришувалися, вже один одного запрошують в гості. Тому... Головний заклик акції в тому, щоб, так як ви зазначили, щоб усі регіони України зрозуміли, а точніше жителі, що спільного у нас дуже, дуже багато, багато, і поспілкуватися можна на різноманітні теми. Да. А як ви долучилися? І в якому році? В цьому році долучилися. Шкодую, звичайно, що так пізно потрапила інформація, тому що 3-й рік вже, ми тільки дізналися, і дізналися вже, ну, впритик, можна так сказати, вже треба відправляти, а ми тільки організовуємо це все, намагаюся зробити це якомога швидше. Просто є актив батьків, які теж не байдужі, і знов-таки випадково просто натрапили в Фейсбуці на цю інформацію вже в кінці, от буквально минулої п'ятниці, це було 25 листопада, тобто мені вже завтра треба подати інформацію, скільки нас буде. Але ми швидко організувалися, я своїм дітям пояснила, що це треба, наша матуся активна придбала якраз листівочки з вітанням з Миколаєва, на яких ми це все зробили, і залучила свій клас, має 29 чоловік в класі, ми всі швидко організувались на вихідних, що там хто переробив, поліпив, хто не зміг, там якусь ігрушечку приніс свою або що, якийсь символ себе. І в понеділок ми це все вже попакували, і ми були готові вже відсилати, я подала звітність, і тут побачили мої колеги, як це все красиво, що це роблять діти, що можна зробити дійсно навіть по телефону це все швидко, да? То залучилася ще частина нашої школи. А чи може зараз хтось ще долучитися до останнього відправлення листів? Так, з приводу цього теж поступали до мене вчора запитання, позавчора можуть, але завтра вже треба подати інформацію конкретно. Тобто на завтра, ну, написати листа ще хто напише, а щось виготовити, щось придбати. Тобто це дуже складно. І тим паче все мені доставити, бо цим займаюся я в Миколаєві, отримується так. І я повідомила, що можна, але от до завтра, до вечора. Тобто, да, щоб можна я подати заявочку, сказати, що я можу, але встигнути вам ще його принести. Да, і от... До завтра, до вечора це 2 дні, за 2 дні можна, можна в Китай. Але багато хто відповів, от всі, хто мені відповідали, що дуже складно. По-перше, треба пояснити, що це і як це. Ми звикли як? Ми звикли писати листа Діду Морозу, Святому Миколаю, я хочу того, мені треба те. Тут треба написати товаришам питання. А хто отримає? А чи отримаю я? А куди ми будемо відправляти? Тобто, я поки пояснила, що це відправляю я, і вже коли мені приходить адреса, тобто дуже багато нюансів, вже і роздруківки поробила. Тобто, я своїм колегам на перервах бігаю, да, і повідомляю. Дуже складно, коли от 2 дні є, по школах повідомити, і все, я ж не беру свою роботу, да, і піду. Тобто, це треба робити раніше. Сподіваюся, на наступний рік це буде вже масово по всьому Миколаїву. Отож, якщо все ж таки є бажання вас долучитися, необхідно що зробити? На листівці, на листку
А4. Не знаю, можливо, цілий зошит ви спишете розповіді про себе і запитаннями до свого ровесника, прикріпляєте, як я розумію, подаруночок, і да, все це віддавати вам. Да. А вас можна знайти, я так розумію, через Фейсбук? Можна через Фейсбук, можна зайти в 34-й школі біля каски. Без проблем, 34-ту школу, якщо захочете. У мене виникло ще одне питання, да, як ви сказали, у багатьох діточок, чи отримую я листа? Ось якщо дитина відправляє, є гарантовано, що їй прийде відповідь. Обов'язково прийде відповідь. І ще плюс, солодкий презент – це львівський пряник від організаторів. Цієї, да, організаторів, від юрашок, да, угу, так ми назвемо. Тобто я як організатор, я отримую листи від дітей з різних регіонів, я отримую окремо посилочку з цими пряниками, з тією кількістю, скільки листів. Тобто, угу, це ж все проходить, да, от проводиться, угу, так, підрахунки. Потім я в ті листи вкладаю ще по пряничку, і вже діти отримують від листоноші, там, ну як же хто організує. Тобто оцей приходять сюрприз. Вони не адрес, вони приходять на кількість, скільки, да, було відправлено. Приходять на ім'я координатора. От, угу. Я є координатором. Ой, приходь на моє ім'я, я подала свої дані, да, а я вже, да, роздаю по місту. Ось так, цікава ініціатива, насправді, перед Днем Святого Миколая, коли всі звикли до різноманітних смаколиків, які кладуться під подушку або десь іще, то це також такий варіант відчути себе Святим Миколаєм. Ну що ж, дякуємо вам за таку ініціативність. Нагадуємо ще раз, 34-та школа відкриває ваші двері, свої двері для вас. Катерина Гуменюк сьогодні в нас гостя, координатор цього вже, я можу сказати, навіть дійством в Україні, як пряникова пошта. Тому, друзі, два дні у вас залишається, сьогодні і завтра до вечора. Але не сильно боріться, пишіть вже сьогодні, якщо хочете долучитися. І, звичайно ж, звертайтеся до організаторів. Дякуємо вам. Дякую. Наснаги вам. Ну і, звичайно ж, усім доставити листи. Так і буде.